Поламані дитячі іграшки, порвана постільна білизна, штанці з однією штаниною, взуття, яке розлазиться у руках. Такі речі, за словами волонтерки Вікторії, приносять люди у центри прийому гуманітарної допомоги для переселенців. Є багато зіпсованих речей, не те, що неякісних, а просто зіпсовані, брудні, понівечені, натільна білизна брудна, далі постільна білизна, також вона зіпсована, неприємно навіть брати в руки, не те, що дати це комусь. Іграшки дитячі дають зіпсовані, понівечені. Є дві локації, куди хмельничани можуть приносити речі, а внутрішньо переміщені особи брати їх, розповідає Вікторія. У нас є два доброзахиста. Це перший знаходиться на вулиці Січових Стрільців 6 і інший на Шевченка 3. Туди люди можуть звертатися, отримувати цю допомогу. Також можна туди приходити і приносити. Велике прохання, звичайно, щоб ці речі хоча б були чистими і в хорошому стані. Спочатку повномасштабного вторгнення передали 200 тонн речей, розповідає виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Це допомога внутрішньопереміщеним. І ми почали збирати речі, просити наших закордонних партнерів, просити всіх небайдужих людей, щоб приносити речі. Бували такі випадки, що навіть люди тільки в нічних сорочках чи в піжамах, зверху якась куртка, і навіть не завжди вони мали зручне взуття. Тобто були випадки, навіть коли люди приїжджали в шльопанцях. І в постраждалі регіони, і тут для тих людей, які в нашій громаді знайшли свій прихисток, відвантажено, якщо брати по одягу, це більше 200 тонн вантажу. За словами Лесі Стебло, неякісні речі стали приносити частіше. Останнім часом побачили таку тенденцію, що почали приносити багато неякісного одягу. І якщо ми в перші місяці якось закривали на це очі, то бувають вже такі випадки, коли це просто кричуще. І коли ми беремо в руки отой неякісний одяг, це в першу чергу величезна неповага тих людей, які приносять такі речі. Просто краще викиньте це на смітник. За словами Лесі Стебло, з початку повномасштабного вторгнення центрами для видачі одягу від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» скористалося 7,5 тисяч вимушених переселенців. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.